Вітаю всіх, кого цікавить, чим жило місто сьогодні, 21 серпня. В студії Марина Куть. Починаємо випуск з короткого огляду головних тем. Піклування про ветеранів. Засідання виконкому Центральної міської райради присвятили розгляду соціальних питань, зокрема, захисту ветеранів. В очікуванні 1 вересня навчальні заклади міста активно готуються до зустрічі з учнями та дошкільнятами. Петриківка у Лаврі – два українських бренди об'єднала спільна мистецька акція. Місто нашими руками. Із допомогою центрального комбінату упорядковано сквер біля Рацу у Саксаганському районі. Диво мистецтва. У краєзнавчому музеї відкрилася виставка до річниці Незалежності України. У місті сьогодні жалобний день. Криворіжці прощаються з земляками, які полягли, виконуючи військовий обов'язок в зоні проведення АТО. В останню путь проводжали сьогодні Сергія Ятченка, старшого сержанта Збройних сил України, старшого стрільця 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. До свого 29-го дня народження Сергій не дожив менше місяця. 17 серпня він поліг як герой, гідний син своєї землі, за чию свободу і незалежність боровся мужньо і віддано. Це непоправна втрата для рідних і близьких Сергія Ятченка. Це глибокий жаль для педагогів і всіх, хто вчився разом з ним у 104-й школі Кривого Рогу, для колег із підприємства «Сігма», де працював Сергій Ятченко. Вічна йому пам'ять. Сьогодні ж у місті прощалися ще з одним гідним сином України – Олексієм Ємановим. Він теж служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. 17 серпня серце патріота зупинилося. Він до останньої хвилини залишився вірним своєму народові і Україні, чию незалежність і цілісність він обороняв на сході країни. Олексієві було 26. Його життя назавжди залишиться зразком мужності для всіх земляків і для тих, хто знав його особисто. У 68-й школі, де навчався боєць, у товаристві «Крок», де він працював, на мікрорайоні Гірницький, де жив Олексій Єманов. Імена героїв залишаться в серцях земляків. Криворіг зазнав нової втрати в зоні проведення антитерористичної операції. 18 серпня загинув наш земляк Сергій Федчук, гранатометник 9-ї парашутно-десантної роти 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, молодший сержант Збройних сил України. На вшанування його пам'яті і пам'яті усіх військовослужбовців, учасників антитерористичної операції, які загинули, захищаючи незалежність і суверенітет України, 22 серпня у Кривому Розі оголошене Днем жалоби. Сергієві Федчуку було 33 роки. Його мужність і відвагу матимуть за приклад нинішні учні 119-ї школи, яку свого часу закінчив Сергій Федчук, і професійно-технічного училища, де він учився. Пам'ятатимуть Сергія як героя і в колективі підприємства «Арселор-Мітал Кривий Ріг», де він працював слюсарем-ремонтником. В зону АТО Сергій Федчук потрапив у березні. Геройський загинув 18 серпня. Пам'ять про нього завжди житиме в серцях земляків. У Кривому Розі, як і всі Дніпропетровській області, в День Незалежності України 24 серпня о 10:15 хвилиною мовчання вшанують пам'ять про загиблих воїнів у зоні АТО. На мить зупиниться увесь регіон, аби вшанувати пам'ять про полеглих у боротьбі за мир на рідній землі. Автомобілі, автобуси та трамваї, метро, залізниця, промислові підприємства – о 10:15 дадуть гудки на знак вдячності героям. Дніпропетровська облдержадміністрація звертається до всіх мешканців області з проханням підтримати ініціативу, зупинитися на хвилину, згадати про молодих бійців і подумки подякувати їм. Герої не вмирають. Понад 40 питань розглянули учасники засідання виконкому Центральної міської райради. Більшість із них стосувались соціальної сфери. Основним серед обговорюваного був стан соціального захисту учасників війни, які мешкають в районі. Докладніше Тетяна Васильєва. 2015 рік в Україні оголошений роком ветерана війни. Нині в Центральному міському районі проживає 315 учасників бойових дій, 111 з них брали безпосередню участь у Великій Вітчизняній війні 1941-45 років. Ця категорія громадян отримує всі пільги і компенсації, передбачені законодавством України, в тому числі санаторно-курортне лікування, засоби пересування, матеріальну допомогу. Крім того, 18 учасників бойових дій, що проживають у районі, задіяні в акції «Зігріємо турботу ветерана разом», яка дає їм можливість користуватись дисконтними соціальними картками зі знижками на певні послуги. Проте 70% ветеранів, які
мають лише статус учасника війни і також чималий перелік пільг, сьогодні потребують більшого захисту. Своєчасність виплат пенсії та матеріальної допомоги, надання пільг на житлово-комунальні послуги учасникам війни забезпечує держава. Органи самоврядування в районі намагаються допомагати їм у соціально-побутових потребах. Ці потреби вирішуються комплексно і депутатами районної міської ради, і соціальними працівниками територіального центру району, і волонтерськими загонами наших шкіл, які включені, наприклад, до акції «Ветеранське подвір'я». З 2013 року ми надали допомогу 45 ветеранам війни, саме одиноким учасникам війни, яким і облаштували подвір'я і привели до ладу городи. Акція ця триває і по цей термін. Вся ця допомога учасникам війни в районі дійсно надається. Та через брак фінансування її дочекались далеко не всі. Близько 70% цих ветеранів потребують медичного лікування та покращення побутових умов. Виконком Центральної міської райради, окрім інших рішень, на цьому засіданні дав доручення відповідним управлінням покращити систему виявлення та обліку соціально-побутових потреб ветеранів і щоквартально аналізувати стан їхнього вирішення. А також передбачити в районному бюджеті на наступний рік збільшення обсягу фінансування видатків на медичне забезпечення учасників війни. Керівництво державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» вкрай занепокоєне і має на те серйозні підстави. Літо добігає кінця, а паспорти готовності до нового опалювального сезону отримали лише половина з усіх будинків, що є на балансі підприємства. А це загроза того, що ці помешкання залишаться без тепла взимку. З актуальним зверненням у нашій програмі керівник групи по роботі з громадськістю Дмитро Дудніченко. Із 1867 домов готово лишь 50%. Из них образцовую дисциплину показывают бюджетные учреждения, это детсадики, школы, больницы. Среднюю дисциплину готовности показывают компании-управители. Это Домком, Житлосервис КР и так далее. И худшая дисциплина у ЖСК и ОСМД. Из 129 домов готово лишь 29, это порядка 20%. Также эти дома имеют очень большую задолженность за тепловую энергию. Я хочу уточнить, что является паспортом готовности к новому отопительному сезону. В период подготовки к новому отопительному сезону проводится диагностика внутридомовых сетей. Выявляются проблемы, такие как заужение трубопровода, вытек теплоносителя и так далее. После выдается предписание на устранение существующих неполадок. По устранению этих неполадок, по окончанию, нами подписывается паспорт готовности к новому отопительному сезону. Я хочу, чтобы все потребители нашего города обратились к управителям или же председателям их домов, если это форма ЖСК или ОСМД, и уточнили, подписан ли их паспорт готовности. Криворижская теплоцентраль делает все возможное для того, чтобы подать качественный теплоноситель к домам наших потребителей. Но мы не сможем обеспечить качественное обслуживание наших потребителей, если будут проблемы в внутридомовых сетях, которые, к сожалению, не в нашей компетенции. Мы также просим наших потребителей качественно утеплить их квартиры, фасады и так далее, сколько позволяют денежные средства. Потому что этот отопительный сезон обещает быть тяжелым. Вуличні злочини, зокрема грабежі, викликають неабиякий резонанс у громадськості. Саме тому правоохоронці під час відпрацювання міста сконцентровують увагу саме на таких злочинних проявах. Їх розкриття знаходиться на особливому контролі. Днями чергового любителя поживитися чужим добром затримали у Дзержинському районі. Репортаж наших колег з телерадіокомпанії «Криворіжжя». З початку року, за даними правоохоронців, у Кривому Розі зафіксовано 378 грабежів, з них 166 вже розкрито. Більшість, а саме 80% правопорушень, скоєно безпосередньо на вулиці. Найчастіше від грабіжників потерпають жінки та люди похилого віку, ті, хто не може дати гідну відсіч зловмисникам. Що стосується предметів посягательства, найбільше кількість зареєстровано – це мобільні телефони, цифрова техніка – це більше 140 фактів. И на втором месте, как правило, с учетом наступления весенне-летнего периода, это, конечно же, драгоценные металлы. Это более 100 фактов зарегистрировано этого вида преступлений. Из 378, 102 факта – это зарегистрировано преступление грабежи личным имуществом граждан из драгметаллов. Ну, сумки с особистыми вещами, с личными вещами – это, в принципе, там уже где-то порядка 70-80 фактов.
Більше половини випадків – це крадіжка майна ривком, спрацьовує ефект раптовості. Часто, зазначають правоохоронці, жертва сама провокує нападника та грабіжника. Елементарне правило безпечності, якщо ви ввечері повертаєтесь з місця проведення чи досугу, чи з гостей, якщо ви відчуваєте, що є на вас дорогі дорогостоящі, які одразу бросаються в очі, там цепочки, золоті украшення чи інші украшення дорогостоящі, їх желательно зняти, положити в сумочку ввечері. Якщо ви, опять же, вечірнє час возвращайте, знаете, неосвященное место, немноголюдное место, перезвоните родственникам, близким, пусть встретят вас. Если же вы едете, например, в общественном транспорте, нежелательно остановиться возле выхода, потому что тоже, как правило, есть такие факты, когда, выходя из троллейбуса, или из автобуса, или из микроавтобуса, гражданин, который стоит возле ступенек, вырывает сумочку и убегает, когда буквально перед самым закрытием дверей, то есть такие факты. Когда вы снимаете, например, в банкоматах получаете деньги, теж треба подивитися наліво-направо, хто возле вас, хто від вас, тому що теж часто є такі факти, вислежують іменно, хто знімає гроші, проводять там або під'їзди, або двори, в ліфти, і там теж совершають грабежі личної можливості. Класика жанру – випадок у Дзержинському районі, коли у жінки по вулиці 22-го партз'їзду зірвали золотий ланцюжок. Виїздом на місце і по орієнтировці сотрудниками уголовного розыска Дзержинського районного відділу міліції были задержаны возле ломбарда по проспекту Гагарина трое людей, которые сдавали цепочку. Один из них сидел в такси и ожидал их. Ими оказались ранее судимые жители города Кривого Рога, Ингулецкого района, которые приехали в Дзержинский район для того, чтобы совершить грабеж. Цепочку сорвал один из них, потом со своими знакомыми он созвонился, дал им эту цепочку для того, чтобы они под свой паспорт заложили ее в ломбард. Они вызвали такси, на такси приехали к ломбарду, ну и уже в ломбарде сотрудниками уголовного розыска были задержаны. Не менш типова и особистість грабіжника, як и его пояснення скоєння злочину. Мне негде жить, во-первых, нечего есть. Поэтому нужны были деньги. Жил с родителями. А не пускают родители. Почему не пускают? Он плохо себя вел. Я сорвал цепочку девушки. Ушла, увидел на ней цепочку. Все, пошел за ней, догнал, сорвал. Дещо здивувала міліціонерів поведінка людей, які заважали затриманню правопорушника. В момент задержания подозреваемых возле ломбарда, к сожалению, многие граждане подоставали свои мобильные телефоны и начали возмущаться непонятно почему. То есть своими действиями немножко мешали работникам милиции производить задержание подозреваемых. Грабіжника вдалося затримати по гарячих слідах. Ця тенденція спостерігається у майже 30% розкритих грабежів. З метою профілактики вуличних злочинів та запобігання скоєння нових, правоохоронці проводять загальноміські відпрацювання, чергують оперативні групи. Жодне звернення від громадян не залишається поза увагою. Головне ж, зазначають міліціонери, не гаяти часу. І якщо ви стали жертвою, негайно телефонувати за номером 102. Не за горами новий навчальний рік. Незважаючи на складну ситуацію в країні, навчальні заклади міста активно готуються до його початку. Зокрема, і дошкільні. В окремих із них побували наші кореспонденти. Охайно та затишно у дитячому садочку номер 101 «Метелик». Свіжий косметичний ремонт в усіх групах першого корпусу, відремонтована простора музична зала та обладнана ігрова ділянка для молодшої групи корпусу номер 2. Велику роботу було проведено і по підготовці до осінньо-зимового періоду. Своєчасно одержали паспорт готовності. За бюджетні кошти нам частково було замінено в корпусі номер 1 вікна на енергозберігаючі. На сьогоднішній день за бюджетні кошти проводиться капітальний ремонт покрівлі корпусу номер 2. Я хотіла б сьогодні, користуючись нагодою, висловити слова щирої вдячності адміністрації міста, району, також нашому батьківському комітету і працівникам закладу. Задоволені роботою адміністрації та вихователів дитсадка і батьки дошкільнят, кажуть, тут працюють досвідчені педагоги та люди з добрим чуйним серцем.
Детским садом я довольна, мне очень нравится. Педагогический состав полностью, вот, все, что касается непосредственно администрации. Нравится, как обучают детей. Что детки выходят со школьного учебного заведения, уже полностью подготовленные. То есть, ну, много внимания уделяется их развитию. Не згаяв літо і колектив 294-го дитсадка «Веселка». Результатом літньої праці стало відкриття нової групи для малюків. Сьогодні у нас дуже велике свято, я так вважаю. У нас нарешті відкрилася 11-та група, не діюча колись була. Зараз вона прийняла малюків. Перші малюки сьогодні прийшли до нашого садка. Я так думаю, це велике свято для наших батьків, які влаштували дітей в дитячий заклад, і для наших малюків, які ми створили такі комфортні умови. Це група перетерпіла дуже такі страшні часи, коли вона була в розрушеному варіанті, а зараз ми її відновили. Усім хочу подякувати, усім владі, яка спонсорувала, давала кошти на відкриття цієї групи, батькам, меценатам, спонсорам, нашим співробітникам, які у вільні часи ремонтували цю групу. Подобаються нові комфортні умови відремонтованої 11-ї групи і її наймолодшим мешканцям. Лавча спальня. Тішаться педагоги не тільки відкриттям нової групи, а й талантами своїх вихованців. Концерт, влаштований у садочку, назвали «Наші таланти тобі, Україно», а приурочили його державним святам, що наближаються – Дню прапора та Дню незалежності. Ви дивитесь програму «Місто», далі ви дізнаєтесь про таке. Петриківка у Лаврі. Два українських бренди об'єднала спільна мистецька акція. Місто нашими руками. Із допомогою центрального комбінату упорядковано сквер біля Рацу у Саксаганському районі. Диво мистецтва. У краєзнавчому музеї відкрилася виставка до річниці Незалежності України. Не спасом єдиним. У Києво-Печерській лаврі на свято Преображення Господнього за сприяння фонду «Українська перспектива» стартувала мистецька акція. Чудесний збіг чи початок гарної традиції цікавилися у самій столиці наші кореспонденти. Об'єднати дві унікальні пам'ятки, визнані ЮНЕСКО частиною світової культури, змогли організатори мистецької акції «Петриківка у Києво-Печерській лаврі». Вони, зібравши майстрів з усієї Дніпропетровщини, дали змогу не лише подивитися на інших, але й показати себе у всій красі. Я особисто привезла традиційну українську ляльку вузлову, а мої коліжанки привезли свої вироби, те, що роблять вони завжди. Це і писанки, і дряпанки, і мальованки. Це вироби з бісеру, гердани, селянки. Це і соломка, це і петриківський розпис, звичайно. 19 серпня відбулося офіційне відкриття акції, де виступили й головні натхненники цього дійства, його організатори та помічники, які ділилися враженнями з гостями. Я щойно зайшов у ці два зали і раптом бачу така усміхнена душевність, усміхнена мелодія нашого народу звучить в цих дивовижних тендітних пелюстках. Згадали того вечора й про те, як починалася робота щодо зацікавлення іноземних експертів. За три роки за кордоном було проведено близько 50 виставок, зокрема в посольствах України країн Євросоюзу, Європейському парламенті в Брюсселі, Музеї сучасного мистецтва в Кувейті, Університеті Мадрида тощо. В декабрі 2013 року, після нескольких років нашої упорної роботи, ЮНЕСКО признала Петриківську розпись всемирним культурним нематеріальним наслідком людства. И сейчас, несмотря на кризис, несмотря на все проблемы, которые есть в нашей стране, мы продолжаем поддерживать и развивать нашу духовность. И сегодня впервые в одном месте встретились, сошлись две жемчужины ЮНЕСКО. Это Петриковский роспис и это Киево-Печерская лавра. Символ нашей духовности. Это очень важно, потому что это создает самоидентификацию нас, как украинцев, наших вечных духовних ценностей. Петриківський живопис, що прийшов до нас з далекого 17 століття, з хатнього селянського стінопису перетворився у справжній бренд. Нині він, звісно, використовується не лише задля прикрашання будинків, але й для розпису побутових дрібничок – скриньок, люстерок, гребінців, для оздоблення одягу, який опісля набуває особливої вишуканості.
Професійні майстрині, які тепер мешкають і за межами села Петриківка, мають точний окомір та надзвичайну вправність. І після довгих років навчання талант набуває обрисів і називається почерком. Досвідчене око може відрізнити роботи різних майстрів за кольором, довжиною мазка, фоном, композицією тощо. Для того, щоб познайомитись з надзвичайним таїнством, яке починається, коли художниці беруть до рук пензлі, рушаємо на майстер-класи, де окрім дітей, давнє мистецтво опановують і посли посольств Грузії, Литви, Німеччини та Молдови. Така чудесна арт-терапія була випробувана вже не на одному іноземцеві. Коли ми давали майстер-класи для різних країн, різних людей, знаєте, там з Індії, вони не розуміли, що я їм кажу, але я брала їхній пальчик і малювала ним калинку. Вони були в такому захваті, і нам потім перекладачі говорили, що вони говорять, що це нібито якась терапія. Коли малюєш, ти якби відтворюєш там, нехай тебе сили, здоров'я. Ми тоді стояли 50 хвилин, коли все журі приймали рішення, чи включати нас, чи ні. Ми дуже переживали, нас калатало серце. І все ж таки, коли вони сказали, що так, Петриківка включена, це були і сльози, і радість, це були непередаваємі почуття. І така гордість нас, по-перше, це гордість за всіх. Ми якось себе відчували частиною такої великої України, як це така була, ну, дуже велике переживання. Не тільки петриківське розмаїття тішило вибагливе око відвідувачів. Кожен зміг знайти те, що припало до душі. Таких дерев'яних коників чи химерні витинанки, які просвічуються на сонці, чи глиняні глечики, які можна було тут одразу і зліпити з допомогою майстра. Чи отакі реалістичні вироби з дерева. Я зараз хочу показати всі породи дерев України. Тобто тут представили я багато пород. А ще я посмотрел в каталогі, що росте на території України, вийшло 37 пород дерев. Окрім того, у виставочному залі історико-культурного заповідника діяла виставка «Петриківський розпис. Розпис традицій», експонати до якої надали музей Федора Панка та Дніпропетровський художній музей. Ми представили частину нашої колекції, виставку під назвою «Петриківський розпис. Колір традиції». Саме цю виставку побачило ЮНЕСКО. Майже 50 експонатів представлено. Це декоративні пано, мальовки, дерев'яні твори. Представлені у нас всі покоління майстрів. Від Тетяни Бати, яка є засновницею, метром цього розпису, до сучасних майстрів. Сучасні майстри зробили свій внесок і в загальну соціально-благодійну концепцію заходу. Виручені від продажу кошти підуть на духовну та культурну реабілітацію дітей з переселених сімей зі Сходу, дітей-сиріт, а також на потреби військових в зоні АТО. Велика популярність оригінальних виробів дає надію на те, що сума проданого буде суттєвою. Прозвучали також і слова подяки тим, без кого би це свято не відбулося. Ми дуже вдячні нашим колегам із Дніпропетровської області, всім організаторам Дніпропетровської області, які відгукнулись на нашу пропозицію. І я думаю, що цей захід, який сьогодні почнеться і буде тривати протягом 5 днів, він викличе таке увагу киян, гостей міста. Подібні акції звертаються до підсвідомості українців, нагадуючи їм, хто вони є і яку історію мають за плечима. Історію, про яку треба згадувати і неодмінно пишатися. Ми стоїмо на території цієї лаври, на території граду нашого, з однією надією, що ми позбудемося замаху на нас. Ми позбудемося впливу совкової чи московії. Ми станемо тим народом, який буде велично і впевнено говорити до світу, так ніжно і усміхнено, як це робить Петриківський розпис. Займаючись народним мистецтвом, ми просто торкаємося до тих витоків, які тримають людину на цій землі, які допомагають їй жити, допомагають підтримувати інших. Вже 4 роки поспіль підприємства групи «Мединвест», зокрема «Центральний комбінат», проводять конкурс соціальних проєктів «Місто нашими руками». Одним із цьогорічних переможців став проєкт впорядкування території поблизу РАЦСу у Саксаганському районі. Напередодні свята Незалежності України саксаганці отримали у подарунок квітучий затишний сквер. Репортаж наших кореспондентів. Молодята, які ще не так давно брали шлюб у Саксаганському РАХСі, добре пам'ятають. Перші кроки до подружнього життя їм довелося зробити сумним і невпорядкованим сквером. А про фото на згадку біля місця, де вони обмінялися обручками, навіть і не йшлося.
Сьогодні ж територія біля Раксу виглядає охайно і привабливо. Адже спільний проєкт саксаганців і керівництва району отримав грант на 100 тисяч гривень від центрального гірничо-збагачувального комбінату групи «Мединвест» в рамках соціальної програми «Місто нашими руками». Сьогодні центральний горнообогатительний комбінат в рамках програми «Мединвест. Город нашими руками» совместно з победителями конкурсу відкрив сквер на вулиці Тісленка. Цей сквер розположен рядом з нашим ЗАГСом. Це місце, де створюються нові ячейки общества, де образовується будущее нашого города, молоді сім'ї. І ми сделали все для того, чтобы первые впечатления молодоженов были приятными. Мы надеемся, что еще больше семейных пар будет создаваться в нашем районе, что многие молодые пары будут приезжать именно в наш саксаганский ЗАГС. Перед тим, як сквер набув квітучого вигляду, була виконана величезна робота по заміні та ремонту підземних комунікацій. А вже після цього розбивалися алеї, вкладалася тротуарна плитка, встановлювалися дерев'яні лави та урни для сміття. Дбайливими руками озеленювачів на клумби були висаджені кольорові бегонії, сонячні чорнобривці і палкі герані, що милуватимуть око до глибокої осені. Та справжньою окрасою скверу стала скульптура, що символізує обручки, поєднані між собою навік. Одразу ж після урочистого відкриття саме тут городяни влаштовували імпровізовані фотосесії. Це лише початок вражаючих перетворень, зазначив голова району Валерій Беззубченко. У планах на найближче майбутнє – оздоблення фасаду Раксу та церемоніальної зали. Я уверен, що победы нас еще с вами ждут, несмотря на все трудности. Я очень благодарен Мединвесту за то, что программа продолжает свое существование, то, что программа семимильными шагами идет по Саксаганскому району. Мешканці вулиці Тесленка були приємно вражені змінами, що відбулися у їхньому районі. А деякі вже навіть почали планувати майбутнє весілля. Вот растет у нас принцесса, которую мы надеемся будем в этом ЗАГСе замуж отдавать. То, что сделали, большое-большое спасибо городу, компании Мединвест. До міста, створеного своїми руками, і ставлення у городян інше, як до свого дому, який любиш і бережеш. В історико-краєзнавчому музеї відкрилась виставка традиційного народного мистецтва «Таланти твої Криворіжжя». Присвячена вона 23-й річниці Незалежності України, розповідає Ігор Кононенко. У цьогорічній традиційній виставці, присвяченій річниці Незалежності України, представлені всі народні промисли та твори ужиткового мистецтва. Свої роботи на ній представили 36 авторів. На розсуд глядачів представлені поробки з бісера та лозоплетіння, петриківського розпису, ляльки, мотанки, керамічні та ковальські вироби, розпис на склі. Всього 153 експонати на будь-який смак і уподобання. У виставці беруть участь народні майстри не тільки з Кривого Рогу, а й з Дніпродзержинська та Дніпропетровська. Саме велике захоплення і саме велика любов мого життя – це бісерне рукоділля. Я, скажімо так, володію дуже багатьма техніками цього вида народного мистецтва. Саме традиційне – це виготовлення традиційних українських бісерних прикрас, гердани, пояси, краватки, комірці, кризи, головні убори – це все те, чого знали наші діди і прадіди. Особливу увагу на виставці привернули роботи коваля Миколи Терещенка. Хоча він і займається цим ремеслом вже 15 років, але тут він презентував свої витвори мистецтва вперше. Продумуваєш, другий раз воно якось саме приходить, навіть працюєш без чертежей, без ескізу, без нічого. Ну, виходить так. Другий раз оставляєш ескіз, наче працюєш по ескізу, потім свою творчість все одно вводиш і змінення, тому що не все продумується. Потім вже бачиш по самому образу, що треба зробити іще так. Поряд з експозиціями народних майстринь затишно почувають себе роботи початківців. Наприклад, майстриня зручного ткацтва Юлія Біла вважає, що кращі її роботи ще попереду. В этой выставке представлена у меня одна работа в технике гобелен, называется «Украинский дуб». Сделана она на вертикальной раме. Работа заняла где-то до полугода моего времени, вот, если учитывать то, что делалась она пару часов в день, то есть это не с утра до вечера сидим. Виставка народного мистецтва «Таланти твої Криворіжжя» триватиме у міському історико-краєзнавчому музеї протягом місяця. До 2 вересня у Кривому Розі гостює Харківський ярмарок. Що привезли на виставку «Продаж вітчизняні виробники» бачили наші кореспонденти.
У Кривому Розі відкрилася виставка «Продаж речей вітчизняних виробників. Харківський ярмарок». Незважаючи на назву, тут зібралися представники різних регіонів. А асортимент ярмарку складається з великої кількості одягу для різного віку та на будь-який смак. Ми в місті Кривий Рог вперше. Представлені в основному харківські виробники. Це виробники пальто, трикотаж, жінська одежа. Но есть производители из других городов Украины. Это Днепропетровск, Ивано-Франковск, Тисменица, верхняя одежда, шубы, обувь Запорожье, Комсомольский трикотаж, это Полтавская область, натуральный хлопок детский и женский. Есть школьная форма для мальчиков, для девочек. Работаем мы с 20 августа по 2 сентября. Усе від босоніжок до зимового пальта, від класичних костюмів до вишиванок можна знайти на площі біля державного цирку. Окрему категорію товарів тут складає різноманіття шкільних форм для хлопчиків та дівчаток. Ті ж, хто ще не придбав зимовий одяг, мають таку можливість у палаці з пальтами харківської фабрики. У них взимку тепло і затишно, переконують продавчині. Організатори ж запевняють, товари у них якісні, а ціни цілком доступні. Та запрошують усіх бажаючих відвідати харківський ярмарок до 2 вересня. Пожалуйста, всіх приглашаємо посетити нашу ярмарку. На тепер це всі новини. Вже завтра журналісти редакції інформації розкажуть вам більше. З побажаннями миру і спокою я прощаюся з вами до вечора п'ятниці. Хай щастить!